Наша область щоденно приймає вимушених біженців. Закарпатці у міру своїх можливостей стараються допомагати тим, хто змушений був покинути свій дім. З перших днів війни Вилоцька територіальна громада кожен день приймає біженців. Є в нас повністю укомплектовані місця і в садиках, і в школах. На даний час десь 50 людей, які у нас знаходяться у вілку, в садику. 5 березня на територію Вилоцької селищної громади бувшої школи-інтернату до нас прибуло 110 дітей із вихователями. На даний час вони повністю на утриманні Вилоцької ОТГ. Ми їх забезпечили і харчуванням, і подушками, матрасами, для все необхідне, що їм потрібно було. На даний час вони теж у нас на утриманні. Ми і хліб, і продукти харчування кожен день довозимо і харчуємо, щоб вони були у нас у безпеці. Потужність закладу розрахована на 90 учнів, проте тут знайшлося місце всім. Із закладу «Артек» Пуща Водиця до нас приїхало 94 дитинки, із ними 18 вихователів. Разом ми прийняли 112 вимушених переселенців, котрі на даний момент забезпечені харчуванням, одягом. Волонтери дуже підключились, котрі щодня допомагають різними засобами. Так само дуже на захист закладу стала й допомозі Вилоцька територіальна громада, позаяк заклад знаходиться на їхній території. Сама установа Перекрестівська спеціальна школа-інтернат, вона в стадії була призупинення, але ми зберегли заклад. Діти вже встигли адаптуватися і з радістю вивчають простори краю. Ми постарались зробити більш-менш наближені умови для того, щоб діти були в теплі, щоб були ситі, щоб були, як кажуть, під мирним небом, і постарались їм надати те, що необхідне. У рідному місті замість довгоочікуваного відпочинку для дітей настала війна. Їх змушені були терміново евакуювати. До нас привезли дітей, евакуйованих з лінії зіткнення Донбасу. Це діти соціально незахищені категорії, сироти, які мають опікунів, які живуть, проживають в дитячих домах, будинках сімейного типу, в інтернатах. Ну, тобто це діти-сироти, це діти без батьків. Їх евакуювали, привезли до нас. Всього 168 чоловік. Але з 26 числа почалися обстріли навколо нашого дитячого центру, що знаходиться в Пущі Водиці, Гостомель, Буча, Ірпінь, і перебувати дітям там було вже небезпечно. Ми вже ночували дві ночі в бомбосховищі. Керівник центру розповідає, що з початку російської агресії на Донбасі діти щодня чують постріли і перебувають у небезпеці. 2 числа вранці сталися вибухи, дуже страшенні вибухи. Вже просто біля нас, то було прийнято рішення, наш генеральний директор і Міністерство соціальної політики, яке, під гідою якого ми знаходимося, прийняли рішення про евакуацію дітей. Евакуювати, звісно, що безпечність – це ще всього сюди, на Закарпаття, тому що тут тихо. І ці діти, вони вже 8 років живуть у тому стані. Мабуть, найважливіше те, що діти першу ніч просто спали. І діти, і ми. Ми просто заснули. Ми не боялися, що десь поруч будуть вибухи. Ми нагодовані, покупані, просто заснули. Зараз вони перший день, звісно, що вони плакали, що десь далеко, так уже другий раз. Тобто вони з дому переїхали до Києва, з Києва сюди. От, маленькі плакали, що хочуть додому, що не хочуть більше їздити. От, а коли вони зараз розуміють, що тут тихо, що тут смачно, що тут за нас так піклуються, стільки гуманітарної допомоги, дітей вділи, взули, вся канцелярія, вся побутова хімія, від зубної щотки до спрального порошку і навіть антисептиків, пледи, постільна білизна, рушники, ну все, діти забезпечені всім. Наразі невідомо, скільки діти гоститимуть на Закарпатті. Усі ми віримо в нашу перемогу і сподіваємося, що невдовзі кожна дитина зможе повернутися до безпечного дому.